Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Проблема шахрайства в інтернеті актуальна як ніколи. В нас буде більше в інтернеті шахраїв, ніж чесних продавців. Чому зловмисникам легко виманити наші гроші? Вони на мене не реагують, я заблокована. Оксана вже не вперше замовляє меблі в інтернеті. Завжди користувалась лише однією сторінкою. Переводила аванс та отримувала вчасно своє замовлення. Але коли їй знадобилась шафа-купе, серед товарів Оксана її не знайшла. Я знайшла іншу сторінку шафами-купе. І отак мені вийшло. Мені вказали аванс, я заплатила, але то, що мене трохи насторожило, що я як вводила номер карточки, то не вибивало ініціали. Але жінку запевнили, це через те, що вона надсилає гроші з терміналу іншого банку. Досить швидко Оксана збагнула, її обдурили. 3-7 днів доставка, і десь за 3 дня я поняла, що мою переписку, моя є в інстаграмі переписка, а то, що вони мені відповідали, все нічого нема. Ось таке на вигляд листування з ймовірними шахраями, а ось чек оплати на 1500 гривень. Ми вирішили перевірити та замовити в них ліжко. До речі, за дуже низькою ціною, близько 7000 гривень, нам одразу надсилають реквізити. А якийсь договір можете спершу надіслати зі своїм підписом? На жаль, правила Інстаграму забороняють надсилати документи. Які правила? Я вам кажу про договір, підписаний вашою компанією. І ось нас просто блокують і видаляють реквізити карти, на яку нібито ми мали надіслати кошти. Але в нас залишився скрін. До речі, реквізити усім дають різні. Юрист Лаврентій Царук каже, схема дуже поширена. Ці ж картки шахраї оформлюють на людей, які втратили документи, на осіб, які є проблеми соціальних осіб, це проблеми з вживанням алкоголю, наркотиків. Тому потрібно обов'язково просити реквізити компанії або ФОП. Чи існують вони насправді, можна перевірити на сайті Мін'юсту або ЮКонтрол. Але якщо ви все ж переказали кошти, а вас заблокували і на руках лише чек про оплату, вихід тільки один. Ви можете зв'язатися з банком, через який ви це проплачували, і просто сказати, що це недобросовісні продавці. Зараз банки це контролюють. У випадку, якщо на номер карти надходить декілька скарг, банк проводить власне розслідування. Але шахраї можуть мати багато карток, тому перед тим, як щось замовити в інтернеті, варто розуміти, у кого. Попросити дані підприємця і вивчити про нього інформацію. Thank you.